Після реформи 2013-го Криворізьке БТІ втратило монополію на надання послуг з технічної інвентаризації та реєстрації прав на нерухоме майно. З'явилися приватні інвентаризатори, які дублюють послуги бюро. І часто, за словами представників БТІ, заводять паралельні справи на один і той же об'єкт без погодження даних з бюро технічної інвентаризації. Так з'являються самовільні забудови, дані про які не містить попередня документація. Аби не траплялось подібних непорозумінь, співробітники БТІ популяризують послуги своєї установи серед городян. Чому к нам? Ну, тому що у нас в архіві храниться инвентарные дела на объекты недвижимого имущества, которые вводились в эксплуатацию до 1 января 2014 года. А это, не завышая процент, это 99% объектов нашего города. То есть, грубо говоря, у нас весь архив находится на сегодняшний день. На сьогодні бюро технічної інвентаризації – один з акредитованих суб'єктів, який здійснює державну реєстрацію нерухомості в Кривому Розі. З 2015-го комунальне підприємство входить до складу Центру надання адміністративних послуг. Одна з найбільш затребуваних послуг – видача архівної довідки про право власності на об'єкт нерухомого майна. Архівна довідка, вона є дуже важливим фактом при здійсненні тих чи інших операцій з об'єктом нерухомого майна, оскільки в ній підтверджується реєстрація права власності саме за конкретною особою станом на 31.12.2012 року, тобто на той період часу, коли наше підприємство здійснювало реєстрацію. З початку року до спеціалістів БТІ у Центрі надання послуг звернулися майже 170 чоловік. З-поміж іншого, серед актуальних питань, чи потрібно оформлювати нові техпаспорти при купівлі об'єкта. Провести технічну інвентаризацію, щоб вони розуміли, що вони не купують кота в мішки. Покупають вони жилий дім 300 квадратів, а в технічному паспорті зазначено всього 50 квадратів. Проводиться зділка, приходять вони к нам заказують новий технічний паспорт, щоб він відповідав дійсності на його фамілію. Виходить технік і бачить 100% несоответствие з дійсністю. Тобто, відповідно, виходить, зділка зроблена неправильно. У планах Криворізького БТІ – збільшення кількості послуг через ЦНАП. Серед них – проведення держреєстрації, техінвентаризації та оцінка майна. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.